Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Autodraw – інструмент для малювання. І цей інструмент, він працює на ноутбуці, планшеті, смартфоні, на стільному комп'ютері. Переходимо за покликанням, посиланням Autodraw. І обираємо, відразу не потрібно навіть реєструватися. Обираємо або така розгортка вертикальна, квадратна або горизонтальна. Є такий інструмент, що ми починаємо щось малювати. Іде розпізнання, і нам пропонують отакі будь-які картинки. Ми можемо це все зменшити, збільшити, можна розмальовку робити, але мені подобається, ну, самостійна заливку певними кольорами. Набираємо так, або беремо інший кольор, ну ось. Але мені подобається, коли ми створюємо такі малюнки, і їх можна запропонувати розмалювати учням. Будь-які, наприклад, не знаю, що у нас, що побачи. Ось, ну. Будь-які предмети, в принципі, і розташовуються. Далі ми можемо взяти і або поділитися посиланням, і хтось щось домальовує, або завантажити. Завантажуємо PNG формат, з'являється. Можемо підписувати. Ось такий інструмент, який я спробувала цього тижня. Як ви думаєте, чи має він місце в освітньому процесі, чи можемо ми його десь використовувати? Вибачте питання, лише не живу природу він робить, чи якусь там песика також можна, чи щось таке? Зараз подивимось. Слоника. Я не впевнена, що в мене слоник вийде. Так, давайте ми якогось... Яку ми зробимо? Тваринку якусь. Бачить. Дякую. Все, що бачите, все, що з носиком. Пишучи тут зображень досить багато і різних.